Ми йдемо незвіданими стежками історії. Ми відчиняємо двері, за якими на нас чекають легенди про сумних привидів, чернігівські скарби, вічне кохання та таємниці народних переказів. «По той бік легенди» – програма на українському радіо «Чернігівська хвиля». Слухайте нас щосуботи о 17:30 з повтором у неділю о 12:20. «По той бік легенди». Вітаю вас у студії Олександр Бондар та Ірина Воробей. А говоримо ми сьогодні про Любич. Ну, якщо їхати до Любича з Чернігова, то якихось 45 кілометрів. Тобто години, і ми вже в Любичі. Любичі вперше згадується в літописах у 882 році, коли він був завойований князем Олегом. Любич Олександре можна порівнювати із невеличкими гірськими містечками Європи, ну, наприклад, Швейцарії. Та що там, сам Любич? Любич стоїть на величезних горах, із кручі яких видно Дніпро. Про Любич багато легенд. Ось, наприклад, у Любичі жив князь Володимир Великий та його сім'я. Що скажете, Олександре? Ну, щодо того, що жив там чи не жив Володимир Великий, це залишається досить таким слизьким питанням. Але, за однією з версій, саме з Любича походить рід Володимира, частинка роду, начебто князь Мал-Любичанин був, його дочка Малуша. І саме від зв'язку між Малушею і Святославом і народився князь Володимир. Тобто, чи був сам Володимир в Любичі? Ну, зрозуміло, що був. Але чи в дитинстві він там проводив якийсь час, чи ні, нам важко сказати. Але от такий сам факт в тому, що якраз з Любичем пов'язана історія Великокнязівського столу, це такий досить реальний факт. Я ще про одну легенду розкажу. У Любичі знаходиться список Любицької ікони Божої Матері, яка отримала свою назву від назви Любича. За переказами, явлення ікони відбулося в 11 столітті. У той час Любич був одним із найвідоміших міст Київської Русі. В ньому жив небагатий м'ясник з сім'єю. Одного разу старший син, наслідуючи роботі батька, схопив ніж і став грати з ним. Ненароком він завдав смертельну рану молодшому братові. У страху хлопчик сховався в грубку. Цей час в будинок увійшла мати. Вона не знала, що в грубці хтось ховається, і розтопила її. Дитина почала горіти. В хату повернувся господар. Він побачив, що сталося, і в гніві сили вдарив дружину, від чого та померла. У великому горі він пішов на берег Дніпра, сів у човник і поплив за течією. Від горя і сліз чоловік заснув, а коли прокинувся, то побачив, що човен не поплив до Києва, а причалив у Любичі. На березі стояла ікона Божої Матері. Нещасно кинувся на коліна перед образом і став молитися їй, а потім взяв в руки ікону і пішов з неї додому. Його радості не було Ломеш, коли він побачив, що вся сім'я його жива і неушкоджена. Ось така легенда. Так, тут цікавий момент про Любицьку ікону, про ікону Любицької Богоматері. Вона дійсно існувала. На жаль, зараз, як ви сказали правильно, знаходиться лише список, причому список взагалі сучасний. Перша згадка про цю ікону відноситься, якщо не брати легендарні якісь відомості, то вона відноситься до 1694 року. Коли в Любичі відновлювався або ж будувався заново, це як хтось з дослідників дивиться, Любицький Антонівський монастир. Коли він відновлювався, то ця ікона зберігалася, виявляється, в Києві. Тобто вона, звісно, раніше. І от 1694 році там Варлам Ясинський, ну, київський митрополит, так і записав, що з цією іконою прямуючи в Любич. Тобто після відновлення монастиря, коли була збудована церква, який має Анни, ну або ж Іоанна Златоуста, вона там по-різному називається, на території Любицького монастиря було відправлено цю ікону. Тобто ікона як факт існувала. На жаль, оригінал до нашого часу не зберігся. Чи ж це була ікона 17 століття або 12-го, на жаль, сьогодні ми сказати не можемо. Але списки її є, вони досить відомі. Ну, і в Києві, і у Любичі, да. І в Умані, здається. Ця ікона досить відома, вона своїми цілющими властивостями, ну, серед віруючих відома. І з точки зору іконопису вона теж досить цікава. Наступна легенда розповідає про гетьмана Павла Полуботка, який саме у Любичі зберіг свої скарби.
За Полободка у місті було 140 міщанських дворів, два двори гетьманські у замку з двома мідними гарматами, з Людомною 55 подів прісного меду. За реєстром Любочської сотні 1732 року у Любочі було 9 корчм, дві школи, три шпиталі, три хутори. У місті був чудовий сад з дубами, де Полуботок приймав, так говорять за легендою, царя Петра. З Любоча й Добрянки до Англії поставляли щугловий ліс. На місцевій судоверфі будували байдаки і берлини. Це зразки судна, запозиченого у Берліні. Любицькі барки могли брати вантаж до 12 тисяч пудів. Діяли 5 церков. Любоч славився сливами і венгерками. Згадується Любочська пуща, Чорна і Смолова. Що тут правда, що ні? Все, що ви зачитали, в принципі, правда. Тут така ситуація сталася, як Любич опинився у володіннях Полуботка. Адже Полуботки – це суто чернігівський річ ще з початку 17 століття. А справа в тому, що після переходу Мазепи на сторону Карла, його землі були відібрані. Ну, до речі, і сам Мазепа відібрав Любич у чернігівських полковників. Це була рангова маєтність чернігівських полковників. Мазепа, користуючись своїм положенням, відібрав їх у свою особисту власність. І там збудував свої двори. І от після 1709 року якраз оці всі маєтності Мазепи дісталися Полуботку, як чернігівському полковнику. Але не як полковнику, а у приватну власність знову ж таки. Що цікавого? Так, дійсно, в Любичі були два двори. Для мене взагалі цікаво говорити про Любич, оскільки я там провів, ну, ще не менше 10 років в археологічних експедиціях. Залишки цих обох дворів були досліджені археологічно. Експедиція Олени Веремейчик, вона продовжує працювати в тих напрямках і на тих частинах. І ось ще цікаво. На цих дворах знайдена значна така кількість речей, ну, дуже елітного походження, якраз пов'язана з часами Мазепи і Полуботки. На сьогодні, хто приїде в Любич, відразу може побачити відреставровану так звану кам'яницю Павла Полуботка. Ми точно сказати, знаєте, археологія – це така точна наука, плюс-мінус. А ми точно не можемо сказати, скільки років саме кам'яниці і чи точно вона побудована за часів Полуботка, але вона побудована точно за часів його нащадків. Це десь перша половина 18 століття, можливо, 30-ті, там, 20-30-ті роки. А що це таке? Це така кам'яна споруда, вона одноповерхова, але під нею великий підвал. Там вона працювала, знаєте, таке господарське приміщення на території одного двору. Так от, де були саме двори Полуботка? Один був за територією сучасного клубу, там, де стоїть якраз кам'яниця. Окрім цього, там був великий, дуже великий дерев'яний будинок, ще не менше з двома або трьома печами. Там знаходився льодник, ну, тобто такий погріб з цегли зроблений. Він теж зберігся, на жаль, він, ну, обвалений, він в такому трошки занедбаному стані, але він повністю зберігся, він синхронний кам'яниця, його теж можна сьогодні побачити. Це такий унікальний зразок. Ще що можна побачити? Другий двір знаходився на Замковій горі, на отій відомій Замковій горі, де знаходилася одна з частин укріплень Любича. Цей двір, він був невеличкий і, вірогідно, що був перший. Всього 30 на 100 метрів, отам от якраз стояли дві гармати. Це теж відомий факт. А як був влаштований цей двір, ми знаємо завдяки плану, більш пізньому плану 1749 року. Що ж там було? Давайте теж розглянемо. Був щонайменше великий двоповерховий будинок. Але на плані він підписаний як дом Мазепи. Тобто він збудований ще, вірогідно, за часів Мазепи або ще й раніше. Там знаходилися господарські приміщення. Все це було оточене дерев'яною стіною. І туди можна було потрапити в цей двір тільки через підйомний міст і ворота, браму. Таку башту, яка складалась там з трьох окремих приміщень. Тобто ми бачимо, що перший двір, який був, це був такий класичний замок. А от другий двір, про який я розповідав, там де кам'яниця Полуботка, це така була вже, знаєте, майже заміська, бо на окраїні Любича знаходилася резиденція, де постійно міг проживати Полуботок. Але більшість якраз отого все, що ви прорахували, воно зберігалося в тому замку. Олександре, то скарби Полуботка – це всі ці двори, це всі гармати, чи, власне, ну, сливи ці венгерки. До речі, ви венгерки бачили вони? І так, бачив. До цього часу живі-здорові? Ну як, по Любичу, до речі, в тому регіоні слив було дуже багато. Це я точно знаю з дитинства, бо Любич я дуже знаю років з 5. Так от, що цікавого, окрім слив, я вам скажу, знаходилися і кісточки винограду. Ну, то явіть, в нашому кліматі, а тоді ще не забувайте, тільки льодовиковий період закінчувався. Тобто клімат ще був холодніший, але виноград, можливо, доставляли в якості ізюму. Можливо, доставляли як виноград. Це важко сказати, але і виноград там був. Я повертаюся знову до скарбів. То реальні скарби Полуботка, вони існували? Чи все ж таки скарби – це маєтності Полуботка? Це маєтки, це якесь майно? Якщо так подивитися, то навряд чи існували якісь величезні суми готівці, якщо скажемо.
золоті там або сріблі. Так, гроші були. Це однозначно. Тогочасні гроші, давайте скажемо, вони важкі були гроші, бо в кілограм срібла сума, начебто, по тим часам не така й велика, як для полуботка, але важить багато. Тобто десь це все зберігалося. Але якщо взяти ревізію, вона опублікована 1725 року про опис майна полуботка. Він був зроблений і в Чернігові, і в Любачі, і по всім-всім-всім маєтностям, де тільки було. Це така праця, знаєте, це окрема книга. Просто де описується. Російські намісники, російські чиновники, які описували це, вони настільки дотошно і детально все описали. Вони, от, наприклад, опис Чернігівського двору. По опису Чернігівського двору, там у нього халати перераховані, які картини на стінах висять, скільки пістолів, які рушниці. Все це чи інкрустовано, чи не інкрустовано. Вибачте, але там до останньої портянки все переписано. Це реально, остання ганчірка і та переписана. Скільки яких? Це вже незважаючи на те, які споруди, з чого зроблені, вікна в дереві або волові, там скляні або без скла. Тобто це все описалося. І жодного слова там немає про, от, що там от є погрібок, де стоять бочки з золотом і сріблом. Це не тому, що там їх, про них там не згадали, а реально, я думаю, що оці маєтності, які були у козацької старшини, не тільки в Полуботка, люди, по суті, які їм належали, хоча офіційно там кріпосного права ж на території Гетьманщини не було. Люди, двори, господарства, ну, скажімо, трошки більш ранній варіант, ці фільварки, вони конкретно це і було їх багатство. Тобто, звідки можна було в будь-який момент взяти гроші. Олександре, ще про одну легенду поговоримо. У Любачі народився Антоній Печерський. Преподобний Антоній в миру Антип. Народився в Любачі, неподалік від Чернігова, у 983 році. Юнак викопав печеру, де молився на самоті. Невдовзі Антип вирушив на гору Афон. В одному з монастирів він прийняв постриг і прибрав собі ім'я Антоній. За легендою, одної ночі ігумену його монастиря у сні з'явилася Божа Матір, яка сказала, що Антип має повернутися на батьківщину, щоб сприяти розбудові іночого життя вдома. У 1013 році Антоній прибув до Києва. Коли почалася боротьба за владу, Антоній знову мандрує на Афон. Згодом він повертається до Києва і створює Києво-Печерський монастир. За легендами, помер Антоній у травні 1073 року. Святі мощі преподобного не віднайдені. Німецький посол Еріх Лясота писав у своєму щоденнику, що побував у печерах монастиря у 1594 році. Там він дізнався про те, що перед своєю смертю преподобний Антоній залишив братії повчання і попрямував у глиб печери. У цей момент між подвижником і його учнями обрушилася земля. Коли ченці спробували розкопати цей завал, вони не змогли цього зробити, бо на їх шляху з'явилися вогонь і вода. До речі, знаю, Олександре, що у Любачі є печери. Почнемо з того, що, ну, і взагалі, те, Антоній, що Антоній народився в Любачі, це, скажімо так, не легенда, а це переказ. Тобто він зафіксований ще в 11 столітті, ну, як значиться, чи в 12 столітті, коли писалися перші літописи там. І там вказано, що Антоній якраз Антипа походить з Любачі. А, до речі, ті, хто бував в Любачі і хоча б там пробув день, вони завжди, особливо кияни, вони завжди дивуються місцевим назвам. Дивіться, там є Поділ, там є Оболонь, там є гора, замок, там є Берестове. І якраз за легенду Антоній народився в Любачі на Берестовому, на озері. Тобто тут дуже цікаве давньоруське все збереглося. А щодо Антонія, то спір викликає більше рік його народження. Все-таки сучасні дослідники, зокрема чернігівський дослідник, реконструктор Олег Ярошенко, у нього є така цікава стаття, він сходиться на тому, що Антоній народився пізніше. Антоній народився вже на початку 11 століття. Трошки, а легендарні звістки приписали більш ранньому часу, от помітьте, до появи християнства. Він вже народився більш за все, що коли християнство було. Бо, якщо так подивитися, йому було 70 там з гаком роком, коли він вже копав собі печеру в Чернігові. Для того часу це дуже-дуже поважний вік. Так от, щодо Антонія, щодо печер. В Любачі, так, існує дві печери сучасні, це дальня і ближня. Перша, вона знаходиться отам отже, прямо на території садиби Полуботка колишньої, за сучасним клубом, це ближня печера. Вона існувала, скажімо так, до 1920-х років, потім вона була завалена і знайдена археологами, ну, якраз тут безпосередньо під керівництвом Володимира Руденка, а в 2009 році вона відновлена і зараз відкрита для відвідувань. Але археологічні дослідження показали, що там немає давньоруської печери. Ця печера збудована, ну,
Раніше це 17 століття, але 90%, що вона збудована графом Милорадовичем у 19 столітті. Спеціально такі, ну, мода була, культ Антонія все-таки. А і там була досить цікава така навіть квіткова, не те, що оранжерея, стояли такі горщики великі, в них стояли квітки, там стояв колодязь, ротондочка. Ну, таке все було дуже гарне. Це можна побачити на світлинах кінця 19 століття, початку 20-го. Так от, друга печера, вона знаходиться за 2,5 кілометри від першої, на краю Любича, теж на терасі, і вона викладена всередині цеглею. Це невеличкі печери, скажімо так, метрів 18-20-25 довжину. Але і ця печера теж відноситься до 19 століття. За місцевими, знову-таки, легендами, переказами. Коли селяни почали, міщани, любичани, почали рвати квітки в саду Милорадовича, куди він їх спочатку пускав печеру, він їм заборонив ходити в цю печеру. І вони собі викопали свою печеру на краю Любича, не на землях Милорадовича. А такий відбувся цікаве перенесення. А ці дві печери, вони меморативні. Тобто просто меморіки. Тобто виходить, що у Любичі справжніх печер, де молився Антоній, насправді їх і не зберіглося. Ні, тепер йдемо далі. Недарма ж з вами сидить археолог, який займався цим питанням. Є в Любичі одне таке місцинка, вона згадується ще в 18 столітті. Це скіт Антонія. Є монастир Антонія, а є скіт Антонія. 7 чи 8 років знадобилося нам на те, щоб знайти це місце. Воно нічим, ну, все повністю там зруйноване, нічим. І от якраз воно недалечко від монастиря знаходиться. І якраз на місці цього скита ми виявили провал від більш ранньої печери. До речі, ця печера згадується у 18 столітті як відновлена, тобто не викопана з нуля, а відновлена тим же Іоанном Щирським, а ну це кінець 17-го, початок 18-го століття. Так от, що цікаво, більш за все, що там і знаходиться печера. А ще на початку, якщо я не помиляюсь, 20-го, чи наприкінці 19-го, чи на початку 20-го століття, в Любичі ще знаходилися печери. Їх знаходили тогочасні люди, дослідники, і вони існували, на жаль, вони також знищені. Тобто, печера є. Як вона датується? Ну, щонайменше 17 століттям. Хочу нагадати, що ви слухали чергову програму «По той бік легенди». У студії були Ірина Воробей та Олександр Бондар, а розповідали ми сьогодні про Любич. І от, Олександре, наприкінці нашої програми, як завжди, щоб ми мали запам'ятати після нашої розмови про Любич. Те, що туди обов'язково варто з'їздити, це раз, це все треба бачити своїми очима, ці схили, яри, гори, цю замкову гору. Обов'язково їхати з ночівлею, оскільки такого заходу сонця в Дніпро, чесно, я в Україні мало де бачив. По-друге, Любич дійсно історичне місто. Згадується в літописі ще раніше Чернігова. Любич зберіг свою якусь унікальну ауру і топографію. Знаєте, саме слово Любич від слова любов, воно, ну, не дарма. Так його назвали. Неможливо не закохатися в ту природу. Те місце просто. А по-третє, обов'язково треба відвідати, невелика кількість пам'яток залишилася в Любичі, але обов'язково там печеру Пилоботка, Спасо-Преображенський собор, збудований Милорадовичем. Обов'язково побувати в музеї місцевому, в Древньому Любичі. Обов'язково послухати легенди, а вам їх розкажуть місцеві жителі дуже багато, повірте. Отут, у чому такий нюанс Любича, його жителі живуть на цій території, вони нікуди не йшли. Вони завжди залишалися, тому всі легенди позберігалися. Там четверте, п'яте, одну передачу навіть не вкладешся про Любич. І обов'язково, щоб хотілося сказати, побувати в обох печерах. Все-таки хоч і меморативні ці печери, але вони, повірте, дуже цікаві. По той бік легенди. Ми йдемо незвіданими стежками історії. Ми відчиняємо двері, за якими на нас чекають легенди про сумних привидів, чернігівські скарби, вічне кохання та таємниці народних переказів. По той бік легенди. Програма на українському радіо «Чернігівська хвиля». Слухайте нас щосуботи о 17:30 з повтором у неділю о 12:20.